Вітаю вас, друзі. Сьогодні, 25 березня, трапився черговий акт тероризму з боку Російської Федерації. Російські ракети вдарили по Києву. І за наявною інформацією, це могли бути модернізовані гіперзвукові ракети Онікс або Циркон, швидкість яких становить від 4 до 8 махів. Тривогу дали за 30 секунд до вибухів, бо такі ракети пускають з підводних човнів та берегових наземних. Установок раніше у Київпост з'являлася інформація про те, що ракети були націлені на будівлю Служби безпеки України і вони були збиті. Також у телеграм-каналах плавають фотографії величезної вирви, що була спричинена влучанням такої ракети, бо, за наявними даними, вага однієї таке, такої ракети становить приблизно 4 тонни. Внаслідок атаки є постраждалі і пошкоджена та зруйнована інфраструктура, зокрема, житлова забудова. Дані постійно оновлюються, але наразі відомо про пошкоджену Київську державну академію декоративно-прикладного мистецтва і дизайну імені Михайла Бойчука. Також у Соломінському районі пошкоджено багатоповерхівку, житловий будинок у Печерському районі та уламки потрапили у будинок у Дарницькому районі. Раніше повідомлялося про п'ятьох постраждалих людей, трьом з яких надано допомогу було на місці, а двох було госпіталізовано, але потім інформація оновилася. І наразі відомо про семеро потерпілих, двоє госпіталізованих ще у п'яти гостра реакція на стрес. Дані щодо загиблих поки що не надходили, слава Богу. Але інформація постійно оновлюється, тому можна чекати чого завгодно. Росіяни у телеграм-каналах біснуються та радіють ударам по Києву, аргументуючи це помстою за нещодавний теракт, за який я вам нагадаю взяла на себе відповідальність і діл. Але офіційна позиція Росії, виходячи з е, нещодавного виступу президента країни 404, така що нібито саме Україна організувала цей теракт, і Україна готувала якесь вікно, е, щоб вивести терористів через російські кордони. А вже зараз з'являється інформація про те, що ІДІЛ анонсує нові теракти як реакцію проти катувань членів їхньої організації. І я вам нагадаю, що коли росіяни спіймали членів цієї терористичної організації, вони відрізали одному з терористів вухо. Але інформація наразі є така, що. Анонсуються нові теракти на Росії цією ж організацією. Але що буде, ми ще подивимось. Слідкуйте за новинами. Якщо вам цікаво, то підписуйтесь на канал, ставте подобайки і на все добре. Мирного вам неба над головою!